Чоловік чи жінка? Хто краще підходить на роль політика чи громадського діяча? Хто має більше прав та чи існує в Закарпатті таке явище, як гендерна дискримінація? На ці питання відповідають на семінарі з гучною назвою «Жінки за зміни». Інна Силантьєва, як голова всеукраїнського жіночого руху, вже ставить пріоритети для змін в Ужгороді. Дошкільна програма для дітей-переселенців була безплатною. Щоб вони свій досуг дошкільний могли безплатно займатися, ходити на кружок музики, на кружок спорту. І якщо нам вдасться зараз, жінка за зміни, Ольги Валеріївни, зробити огромний басейн в вашому місті, який буде державний, я сподіваюся, державний басейн, де можуть діти безплатно ходити, плавати, займатися, бути здоровими, фізично, то, я думаю, це огромний теж буде прорив в місті Ужгороді. Але чи можливо змінити ставлення населення до жінки не лише як домогосподарки, а й успішної бізнес-леді? Тема гендерної дискримінації залишається актуальною чи не в усіх сферах життя, а в політиці і поготів. З усього депутатського корпусу лише Ужгородської міської ради маємо лише 3 представниць прекрасної статі. Гендерна, скажімо так, нерівність представлена і в нашій раді Ужгородській міській, оскільки серед 36 депутатів у нас всього-навсього 3 жінок. Чому так склалося, що ужгородці мало голосують за жінок і більше віддають перевагу чоловікам, напевно, більше довіряють. Щоб подолати такий стереотип, варто змінювати свідомість. А от чому виникають гендерні конфлікти, досі тривають дискусії. Однозначно тільки можна сказати, що де б вони не виникали, на роботі, вдома чи в інших сферах, їх потрібно вирішувати. Також на жінка може переживати той чи інший конфлікт, наприклад, конфлікт працюючої матері, бо я працюю, то що ж мої діти, напевно, не доотримують моєї уваги, або там чоловік не доотримує любові. З іншого боку, це можуть бути конфлікти, які спровоковані самим середовищем. Пробувати поєднувати, але як поєднувати? Поєднувати не за принципом набрати на себе велику кількість соціальних і гендерних ролей і тягти цей віз за собою, а поєднувати в сенсі егалітарних і партнерських відносин і в сім'ї, з членами своєї родини і на роботі з своїми колегами і колегинями. Валентина Митровцій працює в Червоному Хресті і каже, щотижня приходять жінки, які так чи інакше підвернулися дискримінації. Тому так важливо відкрити спеціальний центр допомоги. До психологів направляю і дуже, звичайно, потрібно в місті Ужгороді мати так званий кризисний центр для жінок, які потерпають від гендерного насильства в сім'ї. Він є, але є всього на 10 ліжко-місць, і це є в територіальному центрі, це закритий заклад, і він працює на цілу область. Як продовжує пані Валентина, уже є фінансування для соціальних квартир. Там жінка з дитиною зможе перебувати хоча б на декілька місяців. Але найважливіше – громадськість повинна зрозуміти, що у суспільних правах всі рівні – як чоловіки, так і жінки.